очима культури. На якій основі наш національний поет Тарас Шевченко сформував свою ідею України та її історичної місії? Ідею, яку згодом могутністю свого поетичного генія він передав народові, і яка вирішально вплинула на те, як українці самовизначилися і як мислять себе. Більшість із нас ніколи не замислюється над тим, ніби уявляючи, що Шевченко сам витворив ту ідею. Інші сказали б, що його розуміння України базоване на фольклорі, народних піснях, кобзарських думах. Без сумніву, рідний фольклор лишив глибокий слід у душі Шевченка. Та проте, там навряд чи ми знайдемо сформовані концепції, які він висловлював. Зрештою, він виїхав з України малолітнім хлопцем і повертався туди дуже рідко, майже весь час бувши відірваним від джерел рідної традиції. Проживши майже весь свій вік у Росії, Шевченко був на ділі еміграційним поетом і свої знання про Україну черпав не з живого контакту, а зі спогадів, уявлень, свідчень. А основний вплив на його ідеї мали література і етнографічні та історичні збірники. Ключовим джерелом була історія русів, яка поступалася лише Біблії у могутності впливу на його твори. І справді, в цій книзі ми знайдемо більшість стереотипів та ідей щодо Руси України, які згодом Шевченко утілив у своїй геніальній поезії. Але хто був автором цієї важливої книги, яка так кардинально вплинула на Шевченка, а крізь нього – на увесь український народ? Попри майже 200 років досліджень багатьох науковців, це питання досі залишається для нас таємницею. Скоро відкинувши можливість, що записаний на титульній сторінці Георгій Кониський міг бути автором історії русів, історики називали серед кандидатів відомого захисника прав козацької автономії Григорія Полетику, автора антиімперської загубленої історії Малоросії Архипа Худорбу, Василя Лукашевича, маршала Переяславської шляхти, який очолив Малоросійське таємне товариство, що за мету ставило собі незалежність козацько-української держави. Але на підтвердження цих гіпотез не знайдено доказів. Особа автора історії русів була так вміло законспірована, що навіть сучасники не вгадали, хто це такий. Та може причиною конспірації було те, що автор займав високу державну посаду? Бо чи не найімовірнішим для багатьох істориків кандидатом на автора залишається, як це не дивно, князь Олександр Безбородько, канцлер Російської імперії, себто друга після царя особа в ешелоні влади, один з найкращих європейських дипломатів свого часу, чиї заслуги перед імперією просто неоціненні. За висловом сучасного історика, Безбородько мало не самотужки – вивів Російську імперію у вищу лігу європейських країн. Уродженець Глухова, тодішньої столиці козацького гетьманату, Безбородько був одним із сотень українських шляхтичів, які переїхали до Петербургу на службу в імперській адміністрації. Та з усіх земляків він зробив найблискучішу кар'єру. На відміну від свого друга Петра Завадовського, він не став одним з численних коханців імператриці Катерини, а зацікавив царицю гострим інтелектом, феноменальною пам'яттю та працевитістю. Він став її незамінним радником, відповідальним за зовнішню політику імперії. Безбородько грав ключову роль у російсько-турецьких війнах, які захопили для імперії землі Південної України. Він організував анексію Криму і мав вирішальний вплив на розподіл польської держави. Саме завдяки ньому найбільший шмат Речі Посполітої з українськими землями припав Росії. Хист Безбородька причинився до перетворення імперії з маргінальної країни на одного з європейських потентатів. Серед українофілів та українських народників 19 віку Безбородька вважали відданим бюрократом імперії, одним із тих, які покинули свій народ, щоб служити чужому цареві. А проте, хіба це насправді вірна оцінка?
Нема сумніву, що Безбородько був умілим слугою імперії. Але навіть його критики не могли заперечити великого сентименту, який він виявляв до української батьківщини. Його підтримка земляків була легендарною, і в багатьох із них він привів до високих постів в ешелоні влади. Велику частину вільного часу він присвячував історичним студіям України. Був співавтором твору «Короткий літопис Малоросії», а листи до батька засвідчують патріотизм і гордість Безбородька своїм козацьким походженням. «Короткий літопис» – це безперечно твір лояльний щодо імперії. Та хіба міг обережний політик Безбородько інакше писати офіційно підписаний ним твір? Порівнявши стилістику і мову короткого літопису з історією русів, історик Андрій Яковлів назвав їх тотожними. Є також багато інших непрямих доказів, що саме канцлер імперії і один з найвидатніших імперських дипломатів, як на диво, був автором антиімперського твору, який заклав основи модерної української самосвідомості. А навіть якщо не він сам, то історію найімовірніше написав хтось із його кола під його патронатом. Ким же тоді була ця дивна людина із роздвоєними лояльностями? Незалежно від його переконань, коли придивитися до політичної діяльності Безбородька, вражає те, що його дії послідовно заторкали інтереси України. Він був відповідальним за блискучу експансію імперії в напрямі Європи. Та водночас саме ця експансія завоювала і згромадила майже всі українські землі у межах однієї держави. Завдяки тому ці території відтоді спільно розвивалися. І завдяки тому згодом українська держава могла оформитися у кордонах, які має сьогодні. Адже навіть якби гетьман Іван Мазепа гіпотетично здобув перемогу над Петром під Полтавою, і навіть якби зміг відвоювати правобережні землі гетьманату, усе-таки його держава була б на 2/3 меншою від етнографічних українських земель, які здобув для імперії Олександр Безбородько. А якщо в додатку до поєднання українських територій в один організм він ще й написав або протегував написання історії русів, яка визначила розвиток української самосвідомості, то хіба не постає перед нами особа, чий вплив на становлення української держави був вагомішим, аніж вплив більшості тих, яких сьогодні вважаємо національними героями? Загадкова особа Олександра Безбородька примушує нас глибоко переосмислити наше ставлення до української еліти XVIII віку. Подібні думки викликають інші постаті, хоч би близький до Безбородька Василь Капніст, який, бувши провідним російським поетом імперії, водночас 1791 року їздив до Берліну з таємною місією прохати в німецького короля підтримки на боротьбу козаків за відокремлення України від імперії. Сам Капніст так описав у вірші середовище українських слуг імперії. І всі вони у світі немов на маскараді, не в звичному для них, не в своєму убранні, прикрившись масками, показують не свій нам вид. Чи йдеться про подвійну гру тих, які за масками слуг імперії ховали лояльність Україні? Михайло Драгоманов натякнув колись, що розуміючи неспроможність самим витіснити з України поляків, козацька еліта витворила далекосяжну, розраховану на віки стратегію. Спершу перемоги над Польщею і татарами за допомогою Московії, а тоді вже відокремлення від Московії. Чи справді були такий задум і така стратегія? Мабуть, ніколи не знатимемо з певністю. Але переосмислити діяльність і значення української еліти XVIII століття конче потрібно. Зокрема, також у царині культури. Наступного разу поговоримо про видатного маляра того часу Антона Лосенка. А поки що я прощаюсь з вами. Я Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі на черговій передачі «Очима культури».